увазі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Віце-прем'єр Польщі звинуватив Зеленського у спробі втягнути країну у війну з Росією. Віце-прем'єр Польщі Криштоф Гавкуський заявив, що вимоги України збивати російські ракети та дрони над українською територією означають спробу втягнути Польщу у війну з Росією. На запитання журналістів радіо Зета, чи МЧСна Україна поводиться стосовно Польщі, він відповів: ні. За його словами, заяви Зеленського не варті політика, який багатьом завдячує Польщі. Подарована техніка, громадяни продбали, щоб Польща – великий друг України, транспортний вузол. Мені здається, що у таких ситуаціях треба говорити комусь «дякую», а не цькувати. Зеленський хоче, щоб Польща збивала ракети над Україною, то їсти хоче, щоб Польща вступила у війну, то хоче, щоб Польща воювала з Росією, пішла. А поляк професор Пшемислав Лісмаркевич, профіль приватний, пройшовся і по владі Зеленського. Хто союзників України відвідав Київ після переможного саміту? Вам дійде, що ви вже задовбали з тим, що вам усі винні все. Це лунає щодня. Сьогодні дуже гучно у Варшаві кінець війни. За горами ви ще потребуватимете допомогу. Мабуть, варто перестати охати і ахати про Зеленського і задуматися, невже він достеменно діє на користь України, бо, на мою думку, такого ніколи не було. Спершу були дешеві досики, дешеві промови та оплески, але це вже минуло. Справи такі собі, пані та панове. В Лондоні чи у Варшаві довго тримати язик за зубами, врешті-решт пролунав рев мовою дипломатії. Будьте вдячніші. Ще раз, хто союзників останній відвідав Києва, може нагадуватися жалюгідні опоненти, правда, однак моя. Можете ображатися на дійсність, але кінець війни за горами. У політиці ніхто не ображається, а я лише нагадаю, що Зе влаштував дешевий цирк, бо до останньої хвилини він не зазначив, чи поїду до Вільнюса. Це викликало несмак, бо це не пісочниця. Йому ніхто і не забуде, що він говорив Юрмалі, бо лише деяким українцям було смішно, але не полякам, німцям, шведам, литовцям та чехам. Можете ображатися і лаяти мене, бо гавкаю, гавкаю на злодія. Можете взяти палицю і луснути мене язим окно, але хто гавкатиме на злодія? Так, я пишу гнівні пости, і вони емоційні. Я пишу те, що інші думають. Мої емоції випливають з того, що я хвилююся долею України. Я з нею пов'язаний товариськими, діловими, культурними, особистими зв'язками вже років 25, і я часто в паніці, бо боюся, що постраждають близькі мені люди, мої друзі, знайомі, інколи люди, з якими я зустрічався раз хоча б на науковій конференції. Щоразу, коли росіяни бомблять Миколаїв, Кривий Ріг, Харків, Суми чи Київ, перед моїми очима постають конкретні обличчя конкретних людей. Згодом я боюся написати до них, чи все добре. Ті, які мені тут пишуть, що я підтримую Росію, я ворог України, вони телепні і не було їм показувати, приділяти уваги. Але я щоразу не можу збагнути, коли мені хтось пише, що я, як поляк, байдужий до того всього, що відбувається в Україні, бо я сиджу в безпечній Польщі, мене не хвилює, що на когось з моїх родичів паде ракета. Як можна щось таке писати? Я не маю в Україні родичів, але я взагалі мало родини, я сімейних зв'язків зі своїми польськими рідними не підтримую. Але я маю серед українців людей, яких я достеменно люблю. І я щодня хвилююся, а інколи маю реальні наступи паніки. Буває, що маю і наступи депресії. Я часто плачу з безпорадності, коли читаю новини з України, коли бачу ті розбомблені будинки. Я це все читаю вже півтора року по кілька разів на день, і мені страшно, мені безнадійно. Я гадаю, що не всі українці щогодини читають новини. Я звик до України, до театрів, книгарень і міст, до яких я відчуваю ностальгію. Це Луцька, Болохівщина, Косівщина, Другобич, тому я так люблю Франка. Я би не хотів, аби ця Україна зникла, бо я звик їздити в Карпати, чекати на черговий роман Юрія Винничука, привозити собі з України по кілька культків книг і читати їх. До мене завжди в гості приїжджали з України люди, тепер вони не приїжджають. Деякі з них чоловіки призовного віку не можуть, а я щодня насторожений, наляканий, бо можу дізнатися, що хтось, хто тепер на фронті загинув або став калікою, а є люди серед солдатів ЗСУ, з якими ми один одному обіцяли, що зустрінемося чи на каву, чи на пиво, чи на горілку. Писати мені, що я не маю права висловлюватися про Україну, суінство, і не йдеться про свободу слова, але чогось хтось думає, що мені Україна, українці, війна байдужі, бо я поляк, бо я не українець. А що це за племінний атавізм? Я не відрізняю українців від поляків. Деяких українців люблю, деяких поляків ненавиджу. Я не маю зовсім довіри до українського президента і уряду, 100% дій Зеленського на шкоду Україні. Я так вважаю, і я міг би це пояснити, але, мабуть, не тут, бо то треба сісти за кавою і поговорити. Я не вірю, що ті люди Зеленської услуги уряд вирішать проблеми цієї нещасної країни. Я бачу геноцид молодих українських патріотів. Я бачу, здогадуюся, скільки щодня тих людей гине, і мене відбирає мову, мені стикаються горло. Маю, власне, з таких моментах наступ паніки, бо де край? Я вірю в ЗСУ та Залужного, але війна не тільки ЗСУ та Залужний. Це багато різних фронтів: дипломатичний, культурний, економічний. А там за мною думку крах. Я не бачу шансів на вступ до ЄС Зеленського.
Зеленським, бо я знаю, на яких засадах це відбувається. Через це все є дедалі стривоженіше, я хвилююся, бачу морок, пітьму, і це все жахає, лякає. Можна бути поляком і хвилюватися за Україну, бо не йдеться про кров, а про ті всі зв'язки, які мене з Україною поєднали, а мабуть, навіть сплутали. Я не буду переконувати тих, хто мене звинувачує в українофобії та солідарності з Росією. Хай вони йдуть до чорта, я теж не буду просити ні у кого вибачення, бо я Україну не ображаю своєю любов'ю та емоціями. Хто не хоче читати моїх постів, хай не читає, я нікого не силую. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!